Привіт, Україно! Сьогодні проводимо друге боронування по рахунку на площах, де буде у нас соняшник і кукурудза. Зараз ми знаходимося на полі, де тоді ми завершували тут першу операцію по боронуванню вночі ще. Посилання на те відео я зараз залишу в верхній частині екрану і в описі під даним відео. Значить, пройшов деякий час з того моменту, був дощик у нас. Ну, не пам'ятаю, коли точно, але був точно, слабенький. Ну, десь тижня 2-3 назад, напевно. І зараз ми проводимо друге боронування. В даному випадку це у нас поле, де буде сіятися соняшник Аракар. І тут, звісно, ми соняшник плануємо сіяти на початку травня, тому культивацію проводити ще рано. Тим паче, сушити землю ми не дуже і хочемо, якщо це не потрібно, якщо це не є нагальною потребою. Значить, робимо ми тут ось таке діло, зараз я покажу вам. Пішли молоді бур'янці. Як бачите. І ось зараз ми їх будемо і нищити. Звісно, напевно, не всі 100% вони ляснуть, але більшість точно. Вони знаходяться в м'якому такому слої, який з легкістю зворушується боронами. Зараз спробую піти та знайти, може ж десь буде вже після проходу видно. Достатньо їх тут багацько мається. Ось якщо бачите ще далі, амброзія, лобода є де-не-де. Маленькі такі повискакували вже, готуються робити. Нічого хорошого, коротше, вони нам не зроблять. Працюємо так само на середньому куті атаки самих борін. Зараз дещо легше трактору, тому працюю на 6-й повишенні. Це максимально 11,5 км за годину. Їздю 10,5, щоб не газувати на всю, якби не рвати ні двигун, нічого, нормально тяне. Так, ось така картинка у нас. Працюю по іншій діагоналі. Ось сліди у нас виходить. Не знаю, ні, напевно, не побачите. Першого проходу. А, ну, малюється, щось не наче і малюється. Може, і буде і видно на екрані хоч трошки. А зараз по іншій діагональці працюємо, щоб підрівнятися і працювати під іншим кутом. Значить, по борінкам, ось дивіться, як вони йдуть у нас. Соломку переміщують, переміщують грудки. Зривають кірочку, яка трошки утворилася з моменту дощу і з моменту останнього обробітку. Ну, нормально, коротше, на глибину десь сантиметра 3-4 йдуть зуби на глибину обробітку, не більше. Більше, в принципі, нам і не потрібно. Це відос такий буде більш по звіту, якби нічого, не екшенки, нічого я не брав з собою. Ось, знайшов вам. Що показати, де вона? Та бур'янинка. А ось. Ось, дивіться, вирвана. Манюня. Ось далі у нас тут. Десь у грудочці була. Ось. Тобто воно відкололося, вона вже і в'янути, ну, почала. Поки я заглушив, там взяв камеру, бачите, воно швидко на вітру і обвітрюється. Ось іще ниточка, дивіться, яка лежить наверху. Ось, все, їй капець. Ось ще, ну, вирвана ось в грудочці. Ну, працює. Не все, звісно, але працює. Ось одна не вирвана ось одна. Ну, така вона трошки, якби її підірвало, видать, десь на бугорку чи якось так, що не вийшло. А може це тут, в принципі, зменшував швидкість, може із-за зменшення швидкості. Зараз пройдемо трошки назад, де швидкість була нормальна, точно, щоб подивитись. Ну, понятно, що 100% по-любому не вирве. Як би не хотілося, 100% не буде. Але, ну ось, де вона? Ось все, бо я сам не бачу. Ось є вирвана амброзіїнка. Ось далі є ще. Нормально. Коротше, нормально. В
все, друзі, працюємо і далі вже на наступних полях, я думаю, буду робити включення, потрошку показувати, що там по ситуації. Наступний шматочок. На даному полі у нас вже ж тут закладений дослід. В плані того, що ми отут по праву руку наш ячмінь, за спиною у нас пшеничка далі пішла, ми звідсіля по 130, ну точно можна що сказати, по 130 кілограмів нітроамофоски внесли сівалочкою до основного обробітку ґрунту. Десь тут до 5 гектарів шматок, десь гектара на 3, по-моєму, там щось вистачило, щось таке ми зробили. Тобто буде такий експеримент. Тут у нас теж буде, я думаю, аракар посіяний. І побачимо, подивимося, чи буде різниця в місцях, в полі, де було добре воз осені, де далося по 130 кілограмів нітроамофоски, а де не було дано цього добрива. Сіяти сульфатом амонія, звісно, плануємо, але тут мається на увазі контроль на довгограючих цих добривах при закладенні їх восени. Значить, ну, по ячмінцю ось така картинка, підростає помаленьку, помаленьку ростуть і бур'янці, думаю, з неділі, десь середа, будемо, напевно, вже її обробляти. Ось соняшники тільки пішли, там де-не-де, ну, витикаються бур'янці загалом. То якраз дамо ще часу трошки, хай ще ростуть, щоб обробити нормально, щоб спрацювало все добре. Ось по пшеничці ось така картинка. Підросла з моменту останнього навіть огляду. Нічого, все нормально, підправляється. Сама себе і лікує, як то кажуть, листочків вже жовтих майже немає, то нормально все. На даному полі у нас так само ті самі причини роботи. Маленькі бур'янці, вирівнюємо по другій діагоналі, працюю. Все так само, все ідентично, як і на полі на початку відео. Тут, правда, не наче так. Візуально, що трошки більше бур'янців. Зараз зайду на необроблену ділянку і покажу. Ну, хоча так само, якби місцево є трохи більше, є трохи менше. В принципі, так. Можна сказати і так, а можна сказати і ні. От зараз йду, неначе і нема нічого нось. А ось є амброзія. Хоче жити. Давати потомство. Он далі теж. Ну, от більше не знаю, чи вирве, чи ні. То, по-моєму, ця берізка, по-моєму, росте вже. Ну, а це у нас ось ніжненьке, воно таке лагідне, маленьке, повинно вирватися. Ось так. Земелька теж, ну, м'якенька, нормальна, в принципі, не забита. Все, працюємо, далі зустрінемося на наступних шматках. Отже, зніму трішки для наочного прикладу, як зараз на цьому полі я працюю приблизно. Ну, це не на всіх полях, звісно, так було. Зараз розкажу більш детальніше про поле, і там стане все ясно. Зараз я працюю вже на 7-й передачі, 7-й пониженій. Приблизно, ну, нормально, це я зараз трошки не газую, а взагалі 8-9 кілометрів. Згори вниз катаюся. І катаюся саме на полі, де була в минулому році кукурудза, де була оранка. Щоб трошки підрівняти оранку, розтягнути рештки. Ну, коротше, візуальну складову трошки зробити. Ну, і груда розбивається непогано, в принципі. Зараз покажу вже на полі, вийду, трошки проїдемо ще нагору і покажу. Ну, кидає не стільки от оранки, як от першого обробітку закриття вологи по діагоналі, якби просідав вже трактор, і тому є от від нього сліди від трактора, теж роблять так, що мене трошки кидає зараз. Ну, тут 7 гектарів, якби нічого страшного, я тільки заїхав вже десь. Ну, гектара півтора, напевно, вже зробив, поки тут з'їздив туди-сюди, та й все. Зараз проїдемо ямку оцю, розору, і зупинюся, і покажемо, що до чого.
якраз, щоб ворони, може, трошки загорне, і покажуть суть роботи. Так, знаходимося на полі, де була кукурудза, оранка, проводилося закриття вологи, зараз зроблю це знову впоперек, як і казав, вверх-вниз, потихеньку, помаленьку. Буду робити це тільки на цих 7 гектарах, не на рихлині, на основному масиві, де буде у нас кукурудза, знаходиться воно он там за тією посадкою. Не робив нічого, тому що бур'янів маленьких не було. І рівняло так поганенько, якби я і не став витрачати соляру, бо ну ось числа 15-го може будемо там, чи вже після Пасхи. Ну от подивимося, коли там Пасха. Ну, думав, що перед Пасхою, можливо, закультивірують там 14-го чи 15-го. Ну, коротше, подивимося. І потім 18-го там, чи в 20-х числах будемо сіяти кукурудзу. Значить, що йду зараз по розорі, ми трошки тут культиватором до того, я їздив, трошки зарівняв і, в принципі, непогано так. І зараз ще трішки барінкою так пройшло, ну ще ж культивація буде передпосівна, тому, я думаю, діло більш-менш буде. На полі тут у нас, в принципі, в більшості своїй переважають гірчаки отакі. Зараз покажу, які ми будемо травити стеларчиком. Ну, ось бачите на екранах, я думаю, спускатися немає смислу поближче, і так їх видно добре. Переважають тут вони отакими плесами, знаєте, тут, там, ну, розводяться, коротше кажучи. Є, звісно, і маленькі бур'янці десь були, десь ось бачив. Ну, щось я їх зараз не бачу. Ось, дивіться, слід після закриття вологи першого. Зараз, вибачайте, хочу ж спіймати, щоб його видно було, як його, може, отак от паличкою. О! Ось зазор, бачите? Оце такий перепад. Так що, якось так. Ну, вони все рівно зараз, уже трактор зараз не так просідає, як раніше. Тому достатньо добре зарівнюємо старі сліди, нових майже, можна сказати, ну, як мінімум в два рази менший слід залишається зараз, ніж в перший тоді раз, як проходили. Ну, візуально, якби це добре видно, не знаю, як на камері, ось, бачите, трошки малюється свіжий слід, але старий набагато глибший. Ось, все так, кути атаки там все, всі оці нюансики, це все діло залишилося без змін. Єдине швидкість. Швидкість трошки менша, бо нагору згори, ну, кидає більше, і тому чи сам розірвусь, чи трактор розірвати, чи борону, ну, нам нічого цього вище сказаного не потрібно, тому якби краще трошки повільніше поїздити. Тим паче 7 гектар, то невеликий об'єм, якби. Ось, в принципі, все є. Ну, якщо щось не так, то вибачайте, але відео на цьому будемо завершувати. Звіт зробив, якби, що у нас робиться без екшену, без нічого. Тут уж, вибачайте, теж. Будемо сподіватися, що в наступних відео ми ваші всі сподівання оправдаємо. Ну, то таке. То буде видно вже в наступних відео. Дякую за перегляд. Буду дороблювати це все діло. Гектарів, ну, за 5, 5,5 залишилось, ну, то не суть важлива. До зустрічі в нових відео!